Дворічну Злату з мамою напередодні поклали до кардіореуматологічного відділення обласної дитячої лікарні. Сюди їх направили з Дунаївців. У дівчинки проблеми з судинами. Ми поступили буквально вчора, опухші були суставчики, сказали, вас куліт. Кардіореуматологічне відділення зустріло пацієнтів повністю оновленим. Його тільки відкрили після ремонту. Маленькій Златі з мамою дісталася світла і зручна палата. Тут все в ідеальному стані, покрашене, побілено, постільки нові, кроватки нові, матраси нові. Самі розумієте, як дитина себе може чувствувати. Півроку і більше мільйона гривень знадобилося, щоб капітально відремонтувати це приміщення. Окрім кардіореуматології, тут розмістилося ще й ендокринологічне відділення. І саме сюди приїжджатимуть лікуватися діти з усієї області, які мають захворювання судин, артрити, цукровий діабет та хвороби щитовидної залози. Саме важка патологія, яка сьогодні є серед дітей області, вона концентрується саме тут. Відділення розраховано на 40 ліжок. Хочу сказати, що воно пустим ніколи не буває. Воно бувають періоди, коли ми працюємо з перевантаженням. 300 тисяч гривень виділив обласний бюджет і на закупівлю обладнання для цих відділень. Діагностичній апаратурі, яка тут є, тепер можуть позаздрити навіть в Охмадиті. Ми закупили біохімічні аналізатори, ми закупили монітори для виміряння цукру. Таких нема навіть в Охмадиті. Я 100% говорю, що ми сьогодні найкраще обладнання маємо в нашій державі. Тепер в обласній дитячій лікарні планують взятися за гематологічне і реанімаційне відділення. Вони першочергово потребують ремонту. У нас планується капітальний ремонт реанімаційного нашого відділення, на який виділено владою області 1 000 000 гривень. Якщо на кожне відділення будуть виділяти понад 1 000 000, десь 1 100 000 200, то ми швидко відремонтуємо весь корпус. Вікторія Паламар, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.